Юнаки розіграли нагороди фінальних змагань з баскетболу серед школярів. Це хлопці віком від 17 років і молодше. Грали команди збірних районів області. Це переможці зональних етапів. З 12 команд у фінал вийшли 4 кращі. Марина Максименко продовжить. 4 команди вийшло у фінал обласних ігор школярів. Це представники Великописарівського, Білопільського, Кроловецького та Сумського районів. Грали за коловою системою кожен з кожним. Третє місце посіла команда Сумського району. А у фіналі зустрілись хлопці з Білопільського та Кроловецького районів. Від початку зустрічі почали лідирувати білопільці. Вони контролювали гру. На велику перерву пішли з перевагою у 8 очок на свою користь. У третій чверті команда Кроловецького району почала скорочувати відставання. Після цього тренер команди отримав 2 технічні фоли і його видалили з зали. Втім, кроловчани почали більше забивати і зрівняли рахунок в останній чверті. Протягом останніх 10 хвилинки лідер постійно змінювався. Утім, команда Білопільського району зуміла вибороти перемогу з рахунком 43-47. Гра була чудова. Ми намагались виграти, але це баскетбол, тут важлива кожна хвилина. Ми розізлилися, нашого тренера вигнали, і ми вирішили за нього помститися. Тільки спортивно. Хотілося виграти. Я до цієї перемоги йшов дуже довго, наполегливо тренувався, але він мені сказав, що не сьогодні. Можна сказати так, задоволений грою. Ну, не всіма гравцями, є такі гравці, яких я мог, наприклад, там виділити, наприклад, з нашого капітана Владислава Куксу, він, ну, на мій погляд, він міг зіграти краще, але все одно він виконав свою місію в команді, він виконав всі, наприклад, майже всі були підбори під нашим кільцем, під їхнім кільцем. Також я хотів відмітити одного ще гравця Сінченка Кирила, який також віднісся дуже важливо до цієї гри. 13-15 грудня відбудуться змагання серед школярів першої групи. Гратимуть збірні міст області. Марина Максименко, Олександр Новожон. Новини на ЮАСУМА.